Нещодавно в Ужгороді відкрився безпечний простір для жінок «Натхненна». Потреба у дружньому для дівчат і жінок середовищі неабияка, адже через війну вразливих категорій побільшало. Тут фахово подбають про емоційне та психологічне здоров'я прекрасної половини людства. У мене в житті завжди багато цікавих ідей і проєктів, а от саме ця ідея народилася доволі спонтанно в один із вечорів, тоді, коли ми вирішили зібрати дівчат на таку підтримуючу зустріч. І це мало бути буквально один виїзд, такий ретрит, але в процесі напрацьовування того, що це має бути, народилася ідея створити взагалі спільноту, безпечне середовище, де жінка може підтримати жінку, де є безпечне максимально середовище для проговорення якихось питань, які турбують. Клуб має свій розклад, де кожен може вибрати заходи, які його зацікавили. У нас були і різні виїзди на природу, де ми під час і занять фізкультурою, йогою, і потім таких у нас був корисний сніданок, коли ми снідали дійсно на природі, але разом з психологом, обговорюючи цікаві теми, різні, які потрібні дівчатам і жінкам. Команда фахівців має на меті акумулювати позитивну енергію жінок та дівчат для збереження їх ресурсу. Одні жінки самореалізовуються, показують, я вмію те, я фахівець того чи іншого питання. Інші отримують допомогу. Дуже важливим аспектом є якраз спілкування. Будь-який захід, який в нас відбувається, він на годинку-дві інколи затягується тільки тому, що жінкам хочеться і потрібно спілкування. В нас немає обмежень, немає вікових обмежень, тобто це може бути учасниця з 17 років, може 58. У нас відбуваються цікаві нестандартні розмови. Особливістю простору є те, що учасниці можуть самостійно пропонувати теми занять. Сьогодні жінки займалися нейрографікою. І цінність в тому, що ми пізнаємо в першу чергу себе. Ми зазираємо всередину до себе і знаходимо свої ресурси. Ми знаходимо свій потенціал, а наш потенціал, він в принципі безмежний. Тобто ми знаходимо ті сили, те, що в нас є, для того, щоб змогти досягнути цілей. Тому що в кожного в нас є цілі, в нас є мрії, в нас є бажання, в нас є якісь потреби. І в кожного з нас, якщо є якісь мрії, бажання, потреб, у нас завжди є ресурс на те, щоб їх здійснити. Нейрографіка – це значно більше, ніж малювання. Вона може надихати, емоційно наповнювати та навіть лікувати. Часто буває під час малювання нейрографіки, ми отримуємо якісь підсказки. З підсвідомості ми отримуємо відповіді, навіть часто на наші запитання. Буває, якщо стосується запитів, буває якісь хибні переконання вилазять, буває якісь моменти ключові спливають з підсвідомості, часто буває з попередніх періодів життя, часто з дитинства, тому що все, що з нами відбувалося, це хороший досвід. Пані Мирослава вже неодноразово відвідує тренінги та заняття в цьому клубі. За словами жінки, під час занять вона має можливість реалізувати всі свої творчі ідеї. Це дуже цікаво і актуально для жінок, тому що це є атмосфера підтримки, атмосфера взаєморозуміння між жінками. І в даний час такий нелегкий, це дуже важливо для нас. Ініціаторки такого вкрай важливого та потрібного проекту у майбутньому мають на меті створити такі простори у інших містах нашого краю.